Це травматологічне відділення Хмельницької обласної дитячої лікарні. Донька Наталі Нагорної сюди потрапила вчора. На турніку гралася дитина, зісковзнула рука з турніка, впала, в результаті виходить прилом зі зміщенням. А це 9-річний син Марини Констевич намагався принести бабусі грушу. Каже, не втримався на мокрому дереві. Важко їх дійсно вберегти, коли вони вже більш в старшому віці, тому що дитина має бути в соціумі між такими дітьми, як він сам. Робота повинна проводитися більше, як розповідати, чим це може бути, як правильно сказати, які можуть бути наслідки. Ось. Але все рівно інколи вони не слухаються. Заступник головного лікаря Хмельницької міської дитячої лікарні з хірургічної роботи Іван Гуцул каже, що дитячий травматизм зростає через неуважність батьків. Це рік останні цифри, якщо брати опіки стравоходів, тобто діти випили різні речовини, які пошкодили їм сльозу, як стравохода, так і шлунку, понад 30 дітей з травмами побутовими, як ми кажемо, більше 200 дітей. З травмами спортивними також біля 20 дітей є, чисто з утопленнями у нас пройшло всього 3 дітей. Також є діти, які отруїлись чадним газом, і таких 8 дітей в цьому році у нас пройшло. Старший інспектор ювенальної превенції сектору превенції Хмельницького відділу поліції також говорить про зростання дитячого травматизму цього літа. Батьки не доглежують своїх дітей, що от маємо, і дитина з вікна випала, також є в нас випадки, де діти маленькі по 2 роки вживають лікарські засоби, тобто мама десь не додивилася, а дитина випила нафтізін для очей, після чого знизилась температура. Батьки несуть відповідальність за своїх дітей до 16-річного віку, а вже від 16 до 18, до повноліття відповідальність несуть діти. За неналежне виконання працівники поліції притягують батьків до адміністративної відповідальності за частиною 1 статті 184 Адміністративного кодексу України. У випадках, як, до прикладу, з дівчинкою, що 4 серпня випала з вікна, на батьків чекає кримінальна відповідальність. За попередньою інформацією внесено до єдиного реєстру досудового розслідування відомості за статтею 166 здійснено виконання обов'язків по догляду за дитиною. На даний час триває досудове розслідування. Санкція статті передбачає обмеження волі від 2 до 5 років або позбавлення волі на той самий строк. Звертаємося до батьків, щоб знали, де їхні діти проводять вільний час в літній період, тому що, скажімо, такий вже вік, як від 13 до 16 років, люблять робити небезпечне селфі. Ми знаємо, що були такі випадки, селфі на поїзді, де хлопець постраждав, також на багатоповерхівках. Звертайте увагу, більше спілкуйтеся зі своїми дітьми, де вони проводять час, щоб ви знали, де вони є. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, центр.